ваш сьогодні перший день, ви отримаєте ті знання, які вам допоможуть. Для вас відкриється новий світ знань. Ви будете парикмахером. Я думаю, що досвід цієї школи ми будемо розповсюджувати по всій Україні, тому що це дуже потрібно для і інших регіонів, де також є такі дітки, особливі дітки, і вони чекають теж, щоб на них звернули увагу. Вони повинні бути толерантними, що вони мають дбати про того, хто знаходиться поруч. Це дуже важливо і для одних, і для інших. За цим наше майбутнє. Я думаю, що тоді ті діти не будуть мати агресії. Вони будуть цінувати мир. Вони будуть цінувати те, що вони зробили своїми руками, то, що їх оточує. Я дуже на це сподіваюся, я вірю в це.